Мені дуже з вами приємно познайомитися. Я всю службу стояла і дивилася, як ви в книжечку відкрили, і там все читали, і співали, і хрестилися. Видно, що ви тут не перший день. Чи ви пам'ятаєте той день взагалі, коли ви приїхали в Америку? Коли це так, було? Пам'ятаю. То був 1949 рік, 24 жовтня. Це була осінь. Так, і ми їхали кораблем General McRae 12 днів до Америки. То був військовий корабель General McRae. Вам було страшно тоді? Я була ще молода дитина, так що ні. Скільки вам було рочків? 12 доходило. Такий підросток вже. Так. Вже все розуміли. Але розуміли, слухайте, я була під бомбами у Львові. І ми тільки з кухні вийшли. То було зелені свята. Ага. Ми пішли на цвинтар, де дідо і баба поховані на Личакові. І ми тільки прийшли до хати, тато пішов брати собі купи, купатися, як почало світло гаснути. І родичі побачили, ага, щось є не в порядку, і почули звуки літаків. То тоді родичі кажуть, ні, ми таке мусимо йти до півничі. А через кухню ще була одна кімната, і там мешкали наші родичі знайомі, чоловік і жінка. І тато каже до них, слухайте, пане Кричило, чи ви йдете до півничі? А він каже, а чого, перша бомба не мусить на мою голову впасти. Тато каже, але я йду. І взяв мене і брата, мама також. Ми пішли до півничі. І тільки ми ногою стали в півничі, як там в ту кухню, де ми хвилинку тому лишили, впала бомба. Добре, що ви пішли. Щинився страшний крик, і рух в півничі створився дим, бо як бомба вдарила, то стегон з того всього. Страшний порох був, люди настрашилися, що пробили, може, лінію газову і почали вибігати з півничі. І мій тато почув туди страшні крики. І тато каже до мами, ой Боже, може там тим щось, пан Кричилом, щось сталося. І тоді тато почав до них кричати і почув його голос. І він татові відповів. Ну, в кожному разі, ми постояли в коридорі, і я пригадую, там вікно було, і я пригадую дитиною, подивилася через то, а то була ніч, подивилася через вікно, і я бачила, як з неба такі білі світла летіли. Бо як вони бомбардували, то вони кидали білі світла, щоб видіти, де бомбардувати. А ми мешкали у Львові недалеко почти, здається, якщо я пам'ятаю. Я знаю, що напроти хати там такий був величезний мур, і я там дитиною санкувалася. І ми, туди, як трошки вже тим перейшов, ми назад почали вертатися до півничі, але далі ще чули такі стоги. А там в Кам'яниці був дуже великий коридор. Треба було досить кавалок йти до сходів, щоб на гору. Ми на другому поверсі мали мешкання. А попри ту Кам'яницю, в той час, як бомба впала в ту нашу кухню, там були балконики, але такі маленькі балконики. І як той мужчина йшов попри нашу хату туди, там, де ми мешкали, попри ту Кам'яницю, той балкон впав і впав йому на ноги. І від колін йому розпластив ноги. І він почув голоси в Кам'яниці, і він почав повзти. Він рачкував, і він зарачкував досить близько вже до півничі. І люди вийшли і побачили його, і взяли його до півничі. Я правда, і мій тато казав, я того не пам'ятаю, але мій тато казав, каже, він кричав, мене мої брати вбили, бо він був російський вояк в німецькому полоні. І він казав, а то вже туди, в 44-му році, то вже туди росіяни бомбили Львів. Туди ми звідти
Ну, мешкання було розбите, то ми пішли до сестер на 2 дні переночувати. Тоді тато знайшов мешкання в родини, що їх не було, недалеко церкви Юра. І знов, коли бомбили Львів, то ми втікали до схрону, до церкви до Юра, бо мій тато колись працював в бібліотеці митрополита Шептицького. І вже як та війна загострювалася, тато пішов на аудієнцію до митрополита Шептицького, а митрополит Шептицький сказав до мого батька: беріть діти і втікайте, бо то буде страшна війна. Я пригадую, І тато послухав? Я була з родичами, мене взяли тако. Я ледве головою до його бюрка досягала, він таку сиву бороду мав. Така велика постать була. І я його донині пам'ятаю, і я сідай коло нас того. щодня молюся до нього, щоб його проголосили святим, бо йому то належить. Червоний Хрест допомагав вам, так? Ні, тато нас знайшов, де ми є, через Червоний Хрест. І тато туди до Бадауза. Тоді був Червоний Хрест, який допомагав знаходити. І туди було місто, божечко, мені тепер з голови вилетіло, де були самі полонені. І то місто сказали, що не будуть бомбити, бо там були полонені. Така була система, так? Але сталося, що вони його збомбили. І тато оповідав, що як тато приїхав до того міста далі втікати, то там так страшно все горіло, що асфальти аж ломилися. Плавилися. Каже, тато, то було страшне. І довго тато до вас добирався? Я не знаю, я не можу сказати. Тоді, як тато... А той день, коли ви тата побачили, ви пам'ятаєте? Ні. Ні. А ви знали, що ви його побачите? Ні. А звідки я знала? Я не знаю. Я знаю, що мій брат туди маленький захворував. Треба було десь дістати лікаря, за лікаря було дуже тяжко. Мама пішла до Баварки, а що там недалеко був шпиталь, і в тім шпиталі були німецькі вояки, і був лікар німець. І та Баварка пішла до нього попросити, чи він би прийшов до брата, до мами. І німець згодився. І то я пригадую, бо він був дуже високий в такій німецькій мундурі. А я дивлюся, мама взяла мого брата на руки, а він так зложив руки. Боже, як я молилася, щоб він не помер. Скільки йому було тоді? Я думаю, що Левко туди мав, може, 4 рочки, може, є. Всі дітки з вашої сім'ї вижили? Скільки вас було в сім'ї? Нас було тільки 4. Тільки 4. Чуєш? Тільки 4. Мені подобається. 4 і всі вижили. Мама, тато, я і брат. Мається на увазі 4 сім'я. Я думала 4 діток. Пізніше ще прийшло одно. Той лікар, а він такий високий був, а там той суфіль був низький, він мусив схилитися. То він казав мого брата купати в горячій і в зимній воді. І то його вилічило. Такий як контрастний як душ. І туди до Бадауза прийшли, вже американське військо прийшло. Я пригадую. Це вже коли американці прийшли на допомогу, і вже тоді американці прийшли, так? Чи як це було? Значить, американці вже перебрали ініціативу. Так. І я пригадую, що американці вояки, вони були дуже добрі між іншими до дітей. Вони все дітям давали, цукорки, чоколаду. І ми так бавилися, і вони приїхали своїм джипом, і там на джипі був мурин, ми ніколи буренів перед тим не бачили. Що було? Мурин чорний був вояк. Чорний. Чорний вояк. Перший раз ви побачили чорного. І той вояк давав моєму братові чоколаду. А він сховав руку дозаду, не хотів брати, бо він має брудну руку. Але якось ми брата переконали, щоб ту чоколаду взяв. І він ту чоколаду взяв
і тоді собі руку пообтирав. перед тим. Ой, Боже, це дуже смішно. І тоді родичі вистаралися паспорти, і по якомусь часі ми переїхали до, чекайте, той табір називав, до Карсфельду. Це в місті, Ні, в німецькому то було, місті? ну, так, до Німеччини. То було Карсфельд, був, так, знаєте, не в місті, але за містом. І там вже в Карсфельді були і українці, і поляки, і різні національності. І там ми мали вже, була українська церква, була, і також була українська школа, був пласт Сум. Я вже там почала до школи, бо через війну я ніде до школи не ходила. Довго ви там були? Я там почала ходити до школи, мене записали до пласту, я була в пласті. Ну і також наша родина ще там була. Пізніше американці ліквідували, УНРА ліквідувала той табір, і треба було шукати інших таборів. І було до вибору. В Мюнхені був Фрайман, Бертісгаден і Мітенвальд. Мої родичі вибрали на Фрайман СС-касерни коло Мюнхену. І ми туди переїхали до Мюнхену. В Мюнхені, а то були великі такі по 5-поверхові блоки, так в квадрат були. Ну і була брама там, що, знаєте, ви не могли так собі виходити і той. Треба було мати посвідки. І ми мали там церкву українську, ми мали там школу українську, ну і так само пласт і Сум. То ми там були на Фраймані до початком 49-го року. Тоді вони, американці, сказали, ми той табір замикаємо. Ви мусите десь з Німеччини забратися. Мусите шукати, яка країна вас прийме, щоб ви могли виїхати. Знаєш, нічого не змінилося. То тоді, Стільки років пройшло, а зараз таке саме. тоді мої родичі подумали якось до Парагваю їхати. Але тому що мого тата родина мала в Америці вже стрійка, який довгі літа був в Америці, і він їх спроваджував до Америки. І він сказав, як він їх спровадить, він нас спровадить до Америки. І родичі, і мого тата брат, і моєї мами сестра. Мама каже, я без сестри не поїду, тато каже, я без брата не поїду. Почалися старати, щоб всіх разом забрати. ми переїхали до Америки. Але щоб до Америки переїхати, ті, що вас спроваджували, мусили запевнити, щоб ви мали мешкання, Бути гарантом. гарантом, щоб ви мали мешкання, щоб ви мали працю. Ви жодної допомоги не могли діставати в Америці. І хто вам дав цю гарантію? Хтось з ваших знайомих? Власне, тата родич, який нас спровадив, він мусив... Він вже був тут? Він літами був. Тобто він вже був тут Так, кілька років? Так, я думаю, що він тоді вже, значить, як всі папери вже були полагоджені, ми переїхали до Бременгафен. Бременгафен був, то ще Німеччина, там був порт кораблів. Іммігрантів саджали на військові кораблі і військовими кораблями везли. Значить, ми їхали до Америки, то ми їхали військовим американським кораблем до Америки. То був General McRae корабель. Там ви не мали жодної вигоди на тім кораблі, бо вояки на кораблі, моряки не мають вигоди на кораблі. Ми спали в великих кімнатах, в одній кімнаті могла спати 30 осіб. Але тому, що мій брат був... і в Німеччині вродився ще брата я мала. Вас, так.
І тому що мій брат мав один рочок, то вони туди розлучили. Мама з маленьким моїм братом і мене, ми були в таких кімнатках, що було віконце, і там було 4 ліжка. То як ми прийшли до кімнати, а брата Левка мусив піти з моїм татом геть на долину з-під корабля. І як ми прийшли до кімнати, там нікого не було. Мама каже, знаєш, а ліжечка для дітей було 2. Мама каже, знаєш що, ти бери ліжко на горі, а я буду на долині з одного боку, а до тих других 2 ліжак хтось інший прийде. Сідати під їдальню, щоб брата і мене нагодувати. Мій тато захворував, мій стрійко захворував, мій вуйко захворував, вони всі були в шпиталі. Ви сказали, що той корабель йшов скільки днів? 12 днів. І ви все так пам'ятаєте на протязі всього свого життя, тих 12 днів, як ви плили. Так. І та дорога, напевно, здавалась якоюсь вічністю. Знаєте, що ви як дитина, ви то не розумієте. Не до кінця. Все. Так, ви то все так не розумієте. Але, значить, я то пригадую. І як ми Окей. приїхали до Нью-Йорку, Що ви перше побачили? Чи пам'ятаєте той день, як ви? ми не приїхали до Еліс-Айленд, бо іммігранти переважно приїжджали на Еліс-Айленд. Це був спеціально виділений порт Там. для емігрантів. Для іммігрантів, там, де статуя Свободи. А ми приїхали просто до Нью-Йорку, до міста до Нью-Йорку, порту. І заки ми з корабля вийшли, то ми дістали такі торбинки, і в тих торбинках була чоколяда, нитки до шиття, і ще щось було, я вже не І пригадую. то було радість. Ви, напевно, той шоколад до сих пір пам'ятаєте смак. Ні, бо я ту чоколаду. Не їли? Не довіряли? Ні, чекайте, бо я вам скажу, що заки корабель приплив до порту, я її надкусила, а над ліжком була маленька поличка, і я її поставила на поличку. Потім І як кораблем хитало, так от чоколяда Полетіла. злетіла на мене, і я прилипла до простила. Наробили клопоту мамі. То я вже тої чоколяди не мала. Ми приїхали до Нью-Йорку. Вже було темно, як ми приїхали до Нью-Йорку. Ми вийшли з того корабля. Вітер зірвався, повно паперу на нас летить. Гурба паперу, бо Нью-Йорк був брудний жахливо. Брудніше, ніж зараз? О! Тепер є чистота. І То виходить, що українці приїхали трохи порядок навели, ні? ні. Ні? І туди родина, туди виїхали до нас, до Нью-Йорку, і нас на поїзд і привезли до Філадельфії. І так ми учили в Філадельфії. то ви поїздом сюди, в Джимторп? Ні. Думаю, може, як ви сюди б саме попали? А туди, як тут я попала, Так, от саме тут. О, Скільки років ви тут живете? ми хату маємо вже 50 літ. Ми з чоловіком будували хату. Тут? Тут. В Джимторп? Ми не є Джимторп, Це- ми є Лігайто. А, Лігайт, окей. Так. Ага. Окей. Так що, а як ми приїхали до Філадельфії, ну то ще туди на Фрінкліні була українська церква. Він нам вистарався, за тиждень ми дістали мешкання, де ми мешкали. І мене дали до сестер Васильянок на факчись. Хотіла до хати, я не хотіла там бути. А звідти ми їздили до Дженкінтауну, до народної школи. Угу. Приїхали до Дженкінтауну, до якої класи ми маємо йти, де ми маємо йти. Ми нічого не розуміємо по-українськи, американські сестри. Там, де діти йшли, там і я пішла. І так я лишилася позаду з класами. Я всюди в класі була старша, бо я пішла. Там діти йшли, і я пішла. Пані Євгенія, ви приїхали в 12 років в Америку, так? Так, я ще не мала точно 12 років. Так, ну, Так, а скільки років ви в Америці на сьогоднішній день? 70 днів. 70. І віриться вам? Ні, в Америці та де, і більше. Та де, вже буде 80, бо я на другий рік буду мала 90 літ.
Вам буде 90 років? Та я би ніколи не сказала. Ой, Та я вам серйозно кажу. ні. Ви не виглядаєте на 90. І скажіть, ото стільки років пройшло, чи віриться, що стільки років пройшло? Як воно життя тут? Пролетіло, чи як воно відчувається? Дуже скоро. Дуже скоро? Скоро так. Я ще пізніше, я ходила до сестер до Слоуцбургу. Я не знаю, чи ви чули за Слоуцбург. Там є все відпуск. Там були сестри служебниці. Бо пізніше, як вже багато іммігрантів приїхало, то відчинили українську школу при катедрі Філадельфії. Угу. Там були і, власне, сестри служебниці там вчили. Тут спочатку, як ми ходили до школи, то 4 класи в одній кімнаті вчилися. Угу. Спочатку, Так. аж там. Я пам'ятаю, що прабабуся розказувала, що і в Україні таке було. Також вчилися так, всі вкупі класи. Бо вчителів не було. Так, напевно, Ну, напевно. вчителі, то сестри вже були, але не було ще Приміщення. приміщення. Скажіть, будь ласка, чи були ви в Україні? Так, І якщо була. були, то скільки раз? Я була один раз, і я поїхала туди, як Україна вже була війна, бо я би за совєтських часів, щоб ви мені обіцяли гори мільйони. Ви Я б не би була не поїхали. поїхала, бо за мною ходив. Перше мешкали кухня і одна спальня, і нас 5 там було, і спільна лазичка з іншими сусідами. То я будилася і плакала не раз, бо то мені нагадувало звук алярму ще з дитинства, з війни. То довго тривало, заки я то поборола. Сни снились, напевно. Ну і пізніше я скінчила школу. Як була в сестер в Слоуцбургу, я там 4 роки мешкала в Слоуцбургу. 2 рази на рік тільки приїжджала до хати. На Великдень і на Різдво. І от ви приїхали в Україну. І як воно було? Оце пам'ятаєте якесь відчуття? От як для жінки, вас що ви відчували? От як жінка, як українка. Я дуже тішилася, що я могла, бо я мала багато родини на Україні. І я тішилася, що я побачуся з родиною. І ми так як в дворі, а ми жодною групою не їхали, тільки моя дворідна сестра, ми обі сіли на літак, то ми приїхали до Києва. І там мене зустрінула моя друга дворідна сестра. І каже до мене: слухай, тебе не було видно тільки ті валізки, що ти пхала. А ми не могли дістати візочка на валізки, тому що ми не мали грошей, щоб можна було візочок взяти. Але якийсь пан добрий, душний українець кинув нам гроші і дав нам той візочок. І ми не знали, знаєте, до котрого через контролю йти, бо ви мусили перейти контролю, мусили валізки контролювати. А я везла родині, вони хотіли апарати до тиснення крові і апарати до фотографій. І я то в Walmart'у все накупила, запакувала валізки. Іду до комісії, я собі думаю: Господи Боже, зараз мені то все повідбирають. Але нічого. Я говорю по-англійськи, я не говорю по-українськи. Говорю по-англійськи, вона щось там питається. Я кажу: я була в Walmart'у, по-англійськи, я була в Walmart'у, я собі в Walmart'у купила один апарат. І то все, що я маю. І ви знаєте що? На ціле щастя нас пустили. А ви переживали, що ще таке може бути? Так, бо відбирали. Цей страх був. Так, то відбирали. І тоді моя родина стрінула в Києві, а що тут був один пан вже на оцелі, вже оцеля туди була, бо то я їхала на Україну 20 літ тому. Тут був один пан, а він коло Києва в Ірпіні, його донька була. То ми усіли в його доньки на кілька днів. Вони так коло нас ходили. Я пригадую, вони свіжі трускавки нам на сніданок давали, і черешні давали, і він нас возив по Києві. І я дуже багато побачила в Києві. Церкви, ну так, я вже була замужна, я вже діти мала. Ні. Чекайте. Так, я вже діти мала, напевно, що.
Ви тут в Америці зустріли чоловіка, вийшли Так, заміж. Так, в церкві сидить через В церкві познайомились. Святого Николая. На Все-таки 24-й. дуже важливо, бачиш, щоб українці могли отак знайомитись, приходити і в церкві Ми є всі, можливість. ви знаєте, як ми Церква приїхали так ніби об'єднувала, так? Так, як ми приїхали до Америки, то все зустрічалося під церквою. Та це І таке було, як Це було, все розмова була. А ти дістав працю, а де ти дістав працю, а де можна дістати працю. Туди лікарі, професори йшли працювати до фабрик, до різні всі скрипки, дипломи ти- лишалися в Україні, і ти йшов працювати, куди, де щоб була заробити. робота. Так, А як ви думаєте, зараз щось помінялося, чи воно так само? Світ помінявся? Ви приїхали на все готове. Ви вже Ти маєте подивися, церкви. ми вже приїхали на все так, готове. дивися, капличка. Слухайте, Ви маєте я з вами церкви. згідна. Так. Ви маєте школи, ви маєте організації, ви все маєте. Ми не мали. Мої родичі то все Ви були перші будували. проходці. Будували. То все будували, щоб тут пружи, щоб було. І в нас в хаті не вільно було говорити по-англійськи. Не вільно. Ні. Мене теж. І ваші Я забороняю говорити. Мої діти і мій внук говорить я маю одного внука, говорить по-українськи. Скільки вашому внукові? 25 років. І Як він, звати його? Рамчик. Ромчик. О, Ромчик. І він говорить по-українськи, і він належить до пласту. І ви були в пласті. Я далі ще є. Ви ще є. Я є далі. Я належу То ваша заслуга. до чортоплаву. Моя донька в пласті, мій жат в пласті. Ми всі є в пласті. Колись моя мама була в пласті також. Ви привили ту любов до українського. То хата, ви знаєте, хата. Скажіть, от стільки років ви далеко від України. От що допомагало вам за всі ці роки не забути, звідки ви? Ну, зрозуміло, що ви зустрічали людей, що ком'юніті, якісь організації. Але, як то кажуть, це ж не купиш за гроші, воно або є, або його нема. То є виховання родичів. Від батьків все-таки Від залежить. батьків, так. Любу книжку, хай дитина прочитає, воно нічого їй особливо не поможе, якщо батьки не навчать. Та це від батьків. Я як приїхала в Україну, то моя дворідна сестра каже до мене: слухай, ти не приїхала нас відвідати, ти приїхала ганяти по Україні. Ми їздили з одного місця на друге місце. В мене гості тепер нема як, бо мою півницю... Ми не напрошуємося. Чекайте. Мою півницю заляла вода на Великдень. 4 інші води, бо і річі все в воді було. Я мусила зусити до... Я хочу щось сказати. Можна? Прошу. Пані Євгенія, я вам хочу подякувати, що ви виділили час для цієї розмови. І знаєте, що ще хочу вам сказати? Ну. Від всіх українців. Хочу вам подякувати за те, що ви проклали всім дорогу, і ми приїхали сюди, і нам не було так страшно вже, як ви приїхали. Я вам дуже дякую. Я тільки скоренько скажу, як відчинили Лігайтон, як купили землю. Тут землю люди складалися Докупи. гроші, щоб ту землю купити. Це українці купили. Так, ну українці, Всі докупки. то було 400 акрів. І вони частину тих акрів продавали на землю, що можна було хату збудувати. Мій тато каже, Докупки. Представляєш, як було? купи землю. А я вже була замужна, я Щоб вже всі мала жили діти, добре. і мій Всі чоловік, разом, щоб і жили. мій чоловік вже був хворий на серце. Я кажу, тато, ми не маємо грошей, звідки? Я не працювала. Я кажу, звідки ми візьмемо? Нічого, купи землю. Я якось З Божою поміччю. Дюгала чоловіка, якось купили ту землю. Дожди. Не купили землю, а мій тато каже, а тепер будуйте хату. Я кажу, хату? Чи ми будемо хату будувати? Побудували? І побудували ми 30 літ. Вау! Сашу, що я вам там наговорила? Але знаєте що, за ті всі часи і мої діти, і мій внук все говорить по-українськи. І тримаються українську. Мій внук навіть має панянку пластунку українку. І це ваша заслуга в цьому. Та є, мушу Так. сказати, що є. Бабусі 90 років. Вона на своїх ногах, в здоровому розумі, весела, енергічна. Пішла, поїхала
Пішла до своєї машини, зараз сяде за руль і поїде до свого дому.